давайте ще раз. А мене буде їсти, мене буде пити, просим молодого ще раз всіх. Ти зима на Тамбашу будеш? Так. А це я який дати? Ще раз? Я не дам. Так. Будем. Поїхали. Другим дружбам. А яка машина заїхала. Поїхали. А та друга дружка мені понедала, я би дружба їй захотів, то би вона йому дала. Ніяка. Може, голубі? Як мінімум, я ні. Ну, зараз буде, може, що точно голубі. Поїхали. Мене буде місце, ті сирі риби, Нася поцілую, між собою дружби. Так теж не йде, так? Не голубі. Дружки, дружки. Дружки теж не йде.